Батьки учнів Тернопільської української гімназії імені Івана Франка та Тернопільського технічного ліцею сьогодні провели мітинг і зустрілися з міським головою. Чому Вищий антикорупційний суд сьогодні не розглянув клопотання про відсторонення Михайла Головка з посади голови обласної ради? У Збаражі показали стенди з інформацією про розслідування злочинів проти учасників Революції Гідності. Біодизель вирощений на полі. Так каже про цінність ріпака аграрій Петро Литвин. Батьки учнів Тернопільської української гімназії імені Івана Франка та Тернопільського технічного ліцею проти об'єднання цих навчальних закладів. Нагадаю, рішення про злиття гімназії з ліцеєм та створення Тернопільського академічного ліцею української гімназії імені Івана Франка прийняли 9 червня цього року. За словами батька учениці гімназії Богдана Задорожного, до протесту приєдналися приблизно 200 людей. Чому проти? Ну, якщо відверто кажучи, про другий заклад мало хто і коли чув. І зараз ламати те, що, ну, я рахую нормальне, достойне і, на мою точку зору, найкраще в Тернополі, ну, з місту. Якщо хтось бачить, то, будь ласка, скажіть. Директорка Тернопільського технічного ліцею Юлія Марусина каже, у закладі навчаються 176 дітей. Про реорганізацію мова йшла, але про те, що нас будуть об'єднувати з українською гімназією, ми дізналися в кінці травня, коли нас викликали на розмову до управління освіти. Реакція не зовсім позитивна, тому що багато роботи зроблено, діти йшли в Тернопільський технічний ліцей, дуже багато невирішених питань, зокрема про організацію освітнього процесу. Немає розкладу, немає освітніх програм, немає навчальних планів. Батьки гімназистів написали та відправили звернення до міської ради із проханням скасувати рішення. Незгідний з ним і директор гімназії Анатолій Крижанівський. Має бути чітка концепція реорганізації закладів освіти. Тобто мешканці Тернополя і ми всі педагогічні колективи, директори, всі ми повинні знати чітко, де у нас початкові школи, де гімназії будуть, а де будуть ліцеї. Чи в нас буде 5 ліцеїв, чи 7, чи 4 такі ліцеї, де будуть школи, гімназії. Далі батьки вирушили до Тернопільської міської ради. До них вийшов міський голова Тернополя Сергій Надал та начальниця міського управління освіти Ольга Похиляк. Ми завжди прислухаємося і до думки дітей, і до думки батьків, і до думки колективу. Але рішення однозначно правове. Тому напрошується висновок один – скасувати рішення сесії Тернопільської міської ради від 9 червня 2023 року. Рішення сесії може скасувати сама сесія. Гімназія буде функціонувати відповідно до нового закону України про освіту до 9 класу. Крапка. А ми вбачаємо, що такий заклад, як українська гімназія Франка, кращий з кращих. Це має бути ліцей однозначно академічний. Тобто діти будуть в цій будівлі, в цьому закладі вчитися до 12. Конфлікт вирегулюється виключно в межах діючого законодавства. В червні місяці, перед тим, як приймати рішення сесії, відбулися громадські обговорення, відбулося спілкування з радою експертів, з освітніми колективами, з навчальними закладами, з депутатською комісією. Питання було винесено на розгляд сесії міської ради. Проголосовано сесію одноголосно, без жодних зауважень. З 9 червня процес їм було оголошено. Далі закон передбачає, що має бути оголошено конкурс на призначення керівника. Оголошено конкурс на призначення керівника. У апеляційній палаті Вищого антикорупційного суду перенесли розгляд клопотання про відсторонення Михайла Головка з посади голови Тернопільської облради. Його підозрюють в отриманні хабара. На суді йшлося, що Михайло Головко взяв відпустку з 12 липня по 24 серпня. Оскільки детектив НАБУ повідомив, що не знав про відпустку, суддя вирішив дати час стороні обвинувачення вивчити нові дані. Для цього оголосили перерву в засіданні до 17 липня. Нагадаю, Михайла Головка та двох заступників голови Тернопільської обласної військової адміністрації підозрюють у вимаганні і отриманні хабара понад 2 мільйони гривень від підприємця. Про це йдеться на офіційних ресурсах Національного антикорупційного бюро та спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Прокурор антикорупційної прокуратури Артем Стельмах розповів Суспільному, що попередньо кваліфікують цю справу за частиною 4 статті 368 Кримінального кодексу. Це вимагання неправомірної вигоди групою осіб за попередньою змовою. Санкція статті передбачає ув'язнення до 8 років. Трьом підозрюваним у цій справі обрало однакову заставу – 805 тисяч 200 гривень. Заставу внесли, підозрювані вийшли з-під варти.
центральній площі Збаража відкрили документальну виставку «Справа Майдану на шляху до правосуддя та історії». Це 8 стендів з інформацією про слідчі дії та деталі розслідувань, судову статистику та хронологію подій Революції Гідності. Розглядає стенди місцева жителька Вікторія Бутюк. На виставку жінка прийшла з 5-річною Дариною. Наше майбутнє покоління це також повинно пам'ятати, ми не повинні забувати це, адже це велика рана, мені здається, на сторінках історії України. На відкриття виставки прийшов Юрій Войтович. Він батько наймолодшого героя Небесної Сотні – 17-річного Назарія Войтовича, якого 20 лютого на Інститутській застрелив снайпер. Він розповів, на якому етапі судові справи. На 90% справи не довершені до кінця. Тому що одних беркутів повідпускали або, як говорять, обміняли, а інші повтікали. На Тернопільщину ці стенди привезли вперше, розповідає співорганізатор виставки в Збаражі, батько Героя Небесної Сотні Володимир Голоднюк. Тут вона діятиме до 9 серпня. Далі її повезуть містами Тернопільщини. Музей Революції Гідності в Києві зробили таку документальну виставку по розслідуваннях вбивств. На якій стадії, що саме, яка інформація є наявна, хто підозрюваний, куди втекли, скільки їх було і так далі. Ми хочемо донести людям, що багато чого зроблено, багато чого не зроблено, багато чого втрачено, але непокарне зло має властивість повертатися. Тому ми повинні пам'ятати, що сталося, ми повинні знати, хто винуватий в цих розстрілах. Суспільство повинно надати належну оцінку тому, що відбувалося, відбувається. До виставкового проєкту долучився й Офіс генерального прокурора. Згідно з інформацією на стендах, до суду скерували 165 обвинувальних актів щодо 301 людини. Йдеться, що обвинувальні вироки винесли 29 особам, а 19 звільнили від кримінальної відповідальності. Виставку вже показали в Києві та Львові. Під час Революції Гідності загинули 107 людей, повідомляють у Національному меморіальному комплексі Героїв Небесної Сотні. Загиблих учасників Революції Гідності назвали Небесною Сотнею. Серед героїв цієї сотні – 7 жителів Тернопільщини – Олександр Капінос, Остим Голоднюк, Назарій Войтович, Василь Мойцей, Ігор Костенко, Тарас Слободян і Василь Аксенин. Усім їм посмертно присвоїли звання Героя України. Богдана Савицька, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина. В загальному в господарстві ми висіваємо 100 гектарів ріпаку. Цього року ми висіяли 70 гектарів ріпаку. Ось конкретно на цій площі ми маємо 35 гектарів. Петро Литвин показує поле, на якому посадив ріпак. Каже, врожай вже дозріває. Через 2 тижні його можна збирати. Ріпак недарма називають чорним золотом України. Бо ріпак для кожного українського аграрія – це в першу чергу швидкі гроші. Ще жнива не почалися, ще, як би сказати, а ми маємо можливість зібрати ранню культуру, таку як ріпак, і реалізувати. І з року в рік ріпак має досить гарну ціну на початку збирання. За словами аграрія, з насіння ріпака виготовляють олію. Зокрема, з ріпакової олії виготовляють біопаливо, мастильні матеріали, текстильні вироби. З відходів виробляють корм для тварин. Якщо ми будемо мати левову частку свого дизеля, власного, вирощеного на своїх полях, тобто це ж, як би сказати, відтворювальна сировина. Це не те, що ми маємо, качаємо з свердловини і ми маємо шанс її викачати. А ріпак ми можемо вирощувати з року в рік. Цьогоріч на Тернопільщині ріпаком засіяли 95 тисяч гектарів землі. З них 85 тисяч – це озимий ріпак, розповів директор департаменту агропромислового розвитку обласної військової адміністрації Володимир Стахів. Збільшили площі посів на 22%. Якщо говорити про озимий ріпак, це плюс 12%, і в поточному році, враховуючи кон'юнктуру ринку, що певна частина культур менш прибуткові, то аграрії провели посів яру ріпаку, і це практично порівняння з попереднім роком майже в 9 разів збільшена площа яру ріпаку. Понад 12,5 тисяч гривень тона. Але аналітика показує, що в процесі збирання завжди десь йде стабілізація, і аграрії в основному торгують вже ріпаком, будемо казати, ближче до тих часів, коли сприятливо буде цінова політика. Тетяна Панченко, Василь Панчук, Андрій Міць, Суспільне новини, Тернопільщина.
Швидко, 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 бігом, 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 час впливає, бігом. У таборі Лесоня організували навчання із тактичної медицини. Тренінг провели медики волонтерського центру «9 ліній» із Івано-Франківська. Вони показували, як накладати турнікет та як працювати з аптечкою. Інструктор з позивним «Сова» каже, зазвичай навчають військових. Будуть практичні вправи з евакуацією, будуть стрес-тести так звані. Тобто ми зараз проходимо теоретичну начітку всього процесу, а після того, як всі засвоюють загальну картинку, ми проведемо деякий стрес-тест з умовними пораненими, з нестандартними ситуаціями, витягування, надання допомоги під час умовного бою. Світлана Гаврих разом із своїм напарником Денисом Харченком виконують завдання із тренінгу. Зараз ми імітуємо травмування правої ноги, мій побратим накладає мені турнікет. Поки що не боляче, але думаю, все попереду. Максимальне полегшення зараз відчула. Я думаю, ми встигли, це було десь до однієї хвилини. Але в екстремальних умовах буде багато більше. Тому треба тренуватися. Івана Седлачик приїхала до табору зі Львова. Ой, та супер. Це насправді жахливе випробування. І я не знаю, в перший же день я приїхала і зрозуміла, що я дуже хочу додому. І взагалі тут дуже, дуже складно насправді. Але ну, в цьому то і краса, знаєте, загартовування тіла і духу, що дуже, дуже, дуже корисно в наші часи. Табір Лесоня діятиме до 16 липня, розповіла його комендантка Оксана Семенець. Сьогодні у нас повністю день присвячений тактичній медицині, щоб учасники могли максимально пізнати теорію і практику надання першої допомоги в умовах там обстрілів, тобто в червоній зоні, жовтій зоні. Це в нас не є медична допомога, це просто перша допомога, яку потрібно, щоб вміли надавати кожен зараз. Табір Лесоня імені Івана Гавдиди проводять із 1991 року, розповіла Оксана Семенець. За її словами, участь у ньому беруть члени молодіжних націонал-патріотичних організацій. Наталія Бончук, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина. На водно-спортивній базі в Тернополі відбувається фестиваль «Відкрийте спорт. Водні види спорту». Тут 40 дітей віком від 10 до 17 років вчаться веслувати на сап-дошках та каяках, а також опановують віндсерфінг. Дітей поділили на три групи. Одну з них вчить плавати на каяках Анастасія Гикава. Каяк – це не гоночний човен, він більше для активного відпочинку. У двомісному човні повертаються до берега Олександр Даньків і Ігор Гладиш. Враження, як з парашуту стрибати, дуже класно. Було трішки важко, тому що ми могли заплутатись і повертати не наліво, а направо. Тут, якщо ти повертаєш отак, наліво, то ти повертаєш направо. Якщо направо плаваєш, то наліво, то ліво пливеш. Тут трішки важко. Стояти на вітрильній дошці та керувати нею вчиться Ігор Сопівник. Найважче – це рівновагу тримати. Як ти з тим справляєшся? Та ніби добре. Керувати вітрильною дошкою учасників фестивалю вчать Олексій та Аліна Нижегородові. Аліна каже, щоб навчитися, головне не боятися. Коли ти боїшся впасти, чи боїшся не так щось зробити, чи боїшся щось зламати або що, це набагато незручніше і страшніше, ніж коли ти просто не вмієш плавати. Також дітей вчить тренерка з сап-серфінгу Ірина Сінькевич. Є різні діти, одні дослухаються, другі просто, вони ж дуже сильно люблять воду, вони не слухають, але в більшості всіх все виходить. В дітей легше виходить, ніж старших. Спробувала плавати на сап-дошці 17-річна Аліна Гребіник. Навчили, можу сказати, одразу цікаво було. Я не пробувала ще на вітрилах, не пробувала ще на каяку взагалі в житті. Цікаво взагалі спробувати. Організаторка «Відкрийте спорт» у Тернополі Галина Федорович каже, за 2 роки провели близько 20 фестивалів в місті, під час яких учасникам заходів презентують різні види спорту. З водних видів спорту такого формату в нас проводиться вперше. В час війни такі заходи вони потрібні для того, щоб емоційно розвантажитися, для того, щоб отримати нові емоції. І я вважаю, що діти, які активно рухаються постійно, вони є здоровішими і веселішими, і легше переносити будь-які тяготи сьогодення. За 2 роки на проведення спортивного фестивалю, каже Галина Федорович, з міського бюджету витратили близько 200 тисяч гривень. За ці кошти купували спортивні сувеніри для учасників фестивалю. Тарас Бурак, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.
Ви дивитеся «Суспільне Тернопіль». Підписуйтеся на «Суспільне Тернопіль» у соцмережах.